Нетверезого водія на краденому автомобілі затримали і в Радивилівському районі. 20-річний Юрій, житель села Бугаївка, нещодавно повернувся з місць позбавлення волі, де він відсидів за крадіжки та угон автомобіля. Повернення на волю молодик відсвяткував весело. Спершу напився, після чого викрав автомобіль свого односельця. Власник цієї вазівки мав звичку не зачиняти легковик на ніч. Цим Юрій і скористався. Та невдовзі його затримали працівники ДАІ, від яких він намагався втекти. Зараз правоохоронці вирішують питання про порушення кримінальної справи проти молодика. А для безпечного власника автомобіля цей випадок має стати гарним уроком, повідомили в Радивилівському райвідділі міліції.